Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А розділом моїх відео є технологія вирощування ріпаку. І в цьому короткому відео я розкажу вам про сівозмінну даної рослини та як правильно підготувати ґрунт. Велике значення у вирощуванні ріпаку має сівозмінна. Вибір попередника насамперед визначається його строками збирання та відсутністю спільних шкідників. Найкращими попередниками для ріпаку є сільськогосподарські культури, які рано звільняють поле. А це озимі та ярі зернові, зернобобові. Ці культури достатньо удобрюють ґрунт, залишаючи багато вологи і поживних речовин після себе. Якщо попередником був ріпак, досіяти цю культуру краще не раніше, ніж за 4 роки. В другому випадку не доберете врожаю щонайменше 20-25%. Якщо попередниками були буряки, то не раніше, ніж через 5-6 років. Ось ви коротко дізнались про сівозмінну для такої рослини, як ріпак. А тепер поговоримо про обробіток ґрунту. Як же правильно підготувати ґрунт до посіву ріпаку? Ріпак – це культура, яка потребує твердого насіннєвого ложа. Глибина обробітку ґрунту має відповідати глибині одного орного шару. Оранку з бурунуванням проводять за 3-4 тижні до сівби. Якщо ріпак сіяти по зернових культурах, то відразу після збирання попередника необхідно провести оранку без лущення стерні, що і ущільнить ґрунт. Передпосівний обробіток ґрунту проводять за 3-4 дні до сівби на глибину 5-6 см. Це дозволяє створити дрібногрудкувату структуру і зберегти вологу. Після посіву обов'язкове каткування. Глибина загортання насіння має становити близько 3-4 см. А густоту посівів формують після одержання сходів, але не пізніше, ніж через 7-10 днів після їх появи. Ось я вам коротко розповів про сівозмінну та передпосівну підготовку ґрунту. Ну, а кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу, всім мирного неба і всім па-па!